Молебен про ствердження у вірі православних християн, повернення на шлях істини всіх відступивших від церкви. 21 березня, в день торжества православ'я, в усіх храмах Прилуг, Прилуцького благочиння, відслужаться божественні літургії. Чин торжества православ'я в Спасо-Преображенському соборі буде звершено молитовним стоянням, молебнем перед іконами Спасителя Божої Матері, святинь землі Прилуцької, Чернігівської. Недільного дня до Прилуг прибуде із Густині чудотворна густинська ікона Божої Матері. Також буде в Прилуках чудотворна Борзнянська ікона Божої Матері, чудотворна ікона святителя Миколая і частинкою його святих мощів, і частинка мощів святого великомученика, цілителя Пантелеймона, привезена із святої гори Афон. Всі, хто прибудуть цього дня до Преображенського собору у місті Прилуки, зможуть долучитися до спільної молитви за мир в Україні і за благословення нашого народу. О 13-й годині буде звершено хресний хід во славу торжества православ'я, який очолить Преосвященніший владика Климент, митрополит Ніжинський і Прилуцький. Всі, хто святкує День торжества православ'я, дякують Богу за утвердження нашої віри, за те, що Господь дарував нам істинну віру, яка є самою великою силою, котра долає всі негаразди, що трапляються у нашому житті. Особливо нині, коли Господь посилає нам великі випробування, ми повинні з вірою і молитвою щиросердо звернутися до Господа, щоб Він обійняв нас своєю любов'ю і допоміг подолати у всі випробування, котрі трапляються у нашій долі. Ми дякуємо Богу за те, що Він дав нам істинну віру і дав нам можливість і зберегти святу, єдину, канонічну українську православну церкву, таку, яку передали нам святі отці від святого Господа і самих апостолів. Тож плекаймо нашу церкву, плекаймо нашу віру, бережімо святе православ'я, яке є запорукою того, що Господь і надалі буде завжди благословляти нашу землю.